Прогноз погоди на четвер, 15 червня. Схід сонця 4 година 54 хвилини, захід 20 година 50 хвилин, місяць у водолії 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 10,5 в Миколаєві був зафіксований у 1966 році, а найвищий – плюс 33,8 у 1960 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 червня 2017 року у Миколаєві та області вранці ясно, після обіду – похмуро, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня – 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 25%. В Миколаєві нічна температура – плюс 14 градусів, а в день – плюс 24 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів з позначкою «плюс», а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 20, плюс 23 градуси.